Głos! Armata! Wziął. Troszkę ja to co? Hop! Sorry. Бо коли ти з нами по нас не стріляють. Так, так. Я ж що, блядь, воно мовчить, йоп. Я й карму, блядь, на всіх не знаю, йоп. Я себе, блядь, я не співаю, я впрягав. Армата! Осечка, подойди, подойди. Давай, Сережка, осечка, зразу в ящик. Осечка, дивіться, снаряд. Давай постріл! Є, давай! Виходимо туди, виходимо туди! Ярик, узмієш? Що, чиє? Уважно! Прапор автомат літу! Да!